Однією з найгірших доріг на Хущині до недавніх пір вважалася дорога Данилово-Олександрівка. Зроблена ще на початку 70-х років минулого століття, після цього тут не було жодного ремонту. Місцеві жителі роками стукали у всі можливі інстанції. Цю ситуацію потрібно було змінювати. Вересень 2020 року. Жителі Олександрівки обов'язково запам'ятають. Адже тепер в їх населеному пункті нарешті з'явиться хороша дорога. Я хочу зауважити, що це дійсно робота, в першу чергу, на сьогоднішній день і подяка – це платникам податків, які сплачують кошти для того, щоб ми могли реалізовувати подібні проекти. І обов'язково хочу висловити слова подяки – це нинішньому голові адміністрації, який відгукнувся на наші пропозиції, наші прохання щодо доцільності і необхідності включення цього об'єкту до переліку тих доріг, які повинні бути реалізовані у 2020 році. Звичайно, сьогодні стоїть дискусійне питання, чи вистачить фінансування для того, щоб завершити в повному обсязі дану дорогу. Ми шукаємо і джерела фінансування для того, щоб її завершити. Вся команда наша спільна, яку ви добре знаєте, є ініціаторами і для того, щоб реалізувалася ця дорога. І безпосередньо Мирослав Золотович Білецький, який доклав чимало зусиль. Я хочу зауважити на те, що президент дійсно обрав правильний стратегічний напрямок щодо великого будівництва і розвитку дорожньої інфраструктури по всій країні. І я хотів би вас запевнити, що найближчими роками ми не будемо говорити про периферійність доріг. Вся наша Закарпатська область повинна, незалежно від того, як наскільки віддалені ці куточки від центральних доріг чи від районних центрів, повинні мати якісну дорогу, і ми повинні вільно пересуватися нашою областю і любими селами чи селищами, які будуть вже з завтрашнього дня, скажімо, після місцевих виборів об'єднані великі територіальні громади. Кожної сесії ми це піднімали, кожної бюджетної комісії ми це піднімали. Зараз вдалося все-таки віднайти фінансування. Його не вистачає, але зараз ми якраз проводимо зараз таку коротеньку нараду про те, що як нам рухатися далі. Є трішечки перерозхід асфальта, тому що дійсно тут є підсипка, є технологічний процес. І є зараз питання, які треба терміново вирішувати. У нас буде сесія обласної ради, ми зараз готуємося, що нам треба вносити, що, як зробити так, щоб ми все-таки цю дорогу зробили на усю відстань, це 4,6 кілометра. Тому я радий, що це відбулося, і це початок вже є, і є хороший початок. Переконаний, що ми це зробимо, і дорога буде від Олександрівки до Данилова в цьому році зроблена. Але треба дружньо працювати всім разом, як зараз адміністрації області, так і обласній раді, так і нам, депутатам. Тому переконаний, що все буде добре. Нова дорога – це нові можливості для населеного пункту, для місцевих мешканців, а також для майбутньої об'єднаної громади. Так буде крок за кроком у нашій майбутній об'єднаній громаді. У нас є і Липша-Липовець, у нас є і Задрагово, у нас є і Закошелево, і ці всі напрямки треба робити. Є другі населені пункти, які мають стати пріоритетом. І Вишківська громада, і Драгівська громада, і Горіншовська громада, звичайно, що не треба забувати за всіх. Це важливо для тих, хто тут хоче створювати робочі місця, це важливо для тих, хто хоче приїхати робити рекреацію, сільський туризм і наповнювати змістом цей населений пункт, щоб тут було життя. Даний проект, дорога Данило-Олександрівка, це дорога місцевого значення, проект її був ще зроблений у 2018 році. Проведені були тендерні процедури, але позаяк і визначений переможець, але не було кошторисних призначень, і даний проект якби не залишився незреалізований. На даний час, завдячуючи командній роботі, виділені кошти для проведення капітального ремонту дороги Данилово-Олександрівка. І, як ви бачите, цей проект зреалізовується. Транспортне сполучення будь-якого населеного пункту, чи це буде село, чи це буде сьогоднішня сільська рада, тому що, якщо беремо по розбудові, то в нас є 26 сільських рад, 25 і одна селищна, і в нас є 56 сіл. Тому кожне село має мати відповідну дорогу, особливо такі, як Олександрівка. Зараз надіємося на те, що з дорогою, яка завершиться в цьому році, я надіюся, на слідуючий рік в об'єднаній громаді ми будемо сподіватися, будуть інвестиції, буде щось будуватися на користь наших громадян. Сьогодні розпочалося вже укладення асфальту
Я вважаю, що це в першу чергу є результат злагодженої роботи зв'язки обласних депутатів Валерія Валерійовича Лунченка, депутата Верховної Ради, і цілої команди людей. Тому я дуже радий, що всі ці роботи проводяться, і сподіваюся, дорога Олександрівка-Данилова буде дороблена вже в найближчий час до кінця. Сьогодні перед Закарпаттям стоїть одне з першочергових завдань – створити якісну інфраструктуру, а отже і створити умови для розвитку громад, залучення інвестицій, створення нових робочих місць. І для цього потрібне якісне транспортне сполучення.